А наступними ми запрошуємо об'єднані гурти «Веселі дзвіночки» і «Веселята» навчально-виховного комплексу число 19. Зазирнуло свято в хату. Ой, гостей у вас багато, і великі, і маленькі, гарно вбрані, чепурненькі, посміхаєтесь привітно. Може, ви чекали літа? Ні, тебе ми зустрічаємо, тож заходь до нас, вітаємо. Знаємо тебе давненько, роздягайся, сідай швиденько. Ти, Різдво, найкраще свято, люблять всі тебе малята. Я принесла радість нині для великої родини, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, котрий є Христос Господь. І тому вітаю щиро, зичу вам любові, миру, мудрості на кожнім кроці, а щастить в новому році. Yeah.
сію, вію, посіваю. З Новим роком вас вітаю. Щоб були всі здоровенькі на поціх отця і неньки.